10-й благодійний фестиваль «Блюз за Україну» відкрила презентація нової пісні гурту «Рейком». Ода рідному місту зірвала оплески з залу. Дівчата звернулися до кожного із закликом цінувати місто, в якому ти живеш. Щоб кожен чоловік цінив свій город, щоб він розумів, що ця любов, вона тільки лише підтримує атмосферу, яка знаходиться з нами. Якщо ми разом будемо любити наш город, то город будет процветать, славиться. И Украина. Виступити на вже традиційному заході, де збирають кошти для ремонту техніки, лікування бійців АТО і на допомогу переселенцям зголосилося багато різних виконавців. Серед них і син пана Якова. Чоловік каже, багато чого у війні на Сході залежить саме від волонтерського руху. Він дякує усім, хто добровільно узяв на себе допомогу захисникам. Наверное, многое бы не случилось, вот так, как случилось, если бы не появилось это движение волонтеров в этой непонятной гібридній війні. От тому велике їм спасибо. А переселенцям він бажає скорішого закінчення війни та повернення додому. Дай Бог, щоб скоріше це все закінчилось, і вони повернулися б у свої рідні дома. Кошти на блюзі збирають різними способами, у тому числі на ярмарку та аукціоні. Цього разу, крім традиційного хендмейду, представили брендові речі у спеціальних упаковках. Деякі з них були учасниками виставок. Ексклюзиви будуть і на наступному, 11-му фестивалі. Він буде наприкінці серпня. Тоді, каже Оксана Семехіна, навіть приженуть відремонтований БТР. Латали залізного коня саме за рахунок пожертв, зібраних минулого разу. Таким чином, організатори хочуть показати, гроші йдуть на зазначену допомогу. Він уже з ремонтної бази переїхав в воєнну частину. Наша задача вас пригласить в воєнну частину, отримати допуски, пропуска. І вже в наступний блюз ми привозимо його сюди вже. Це буде красиво, це буде правильно. Тобто частичка кожного з вас вложена в ремонт, встановлення цього красивого, правильного, нужного воєнного апарату. Анастасія Фесюра, Сергій Толкач, новини 9 каналу.